Сьогоднішня акція, організована студентами-медиками, приурочена Всесвітньому дню спонтанного вияву доброти. І от студенти-медики, закликаючи громадян, мешканців нашого міста до добрих справ сьогодні, роздають дітям кульки, дорослим роздають стікери з побажанням гарного настрою, доброго здоров'я, доброго дня і з закликом зробити гарні справи. Скажімо, зателефонувати рідним, допомогти комусь на вулиці, усміхнутися, сказати рідним, що ми їх любимо. На жаль, ці слова ми говоримо рідко, хоча дійсно всі переживають любов до своїх рідних і близьких. Тому студенти-медики сьогодні вирішили долучитися до цієї акції і активізувати також мешканців нашого міста. Минулого року також проводили і гарні схвальні відгуки ми отримали від мешканців, гарні усмішки, подяки. Тому вирішили, що цього року також ми продовжимо і урізноманітнимо дану акцію. Більше залучимо дітей.